V rukách mám kraniálny implantát. Je to implantát vyrobený na mieru pre konkrétneho pacienta s tým, že je vytlačený na 3D tlačiarni z liatiny titánu. В 2010 році науковці з Кошиця виграли європейський грант у 2 мільйони євро. Спільними зусиллями створили компанію Biomedical Engineering. З 2013 року розпочали роботу в повному обсязі. Нині компанія єдина у Словаччині, яка займається виготовленням подібних імплантів. Працюють з усім світом. Імпланти виготовляють найрізноманітніші. Маємо грудні імплантати, спінальні імплантати на міру, то знамена награда міжставцевої платнички. Takéto maličké implantáty. To je takisto masilofaciálny implantát. A tu sú už len príklady výroby, ktoré sme robili. Napríklad... Toto je... Náhradná časti panvy, ktorá išla do Južnej Ameriky, priamo do Argentíny. В Україні досі таких імплантів, зроблених під конкретну особу, не виготовляють. Однак днями кордони відкрили. Biomedical Engineering та медичний центр Діамед підписали угоду про співпрацю. Ми домовилися, що з компанією Medical отримати офіційне ділерство і щоб ця праця стала офіційною. І з сьогоднішнього дня ми цю згоду від компанії отримали. Я вам дякую. Дякуємо, тішимося на співпрацю. Дякую. Представники медичного центру кажуть, підписали угоду заради своїх пацієнтів. Нагальна потреба у саме таких індивідуальних імплантах виникла давно. Зокрема, місяць тому у клініку поступив пацієнт після ДТП. Хлопець у вкрай важкому стані, з ушкодженим черепом, переніс оперативне втручання. Для повної реабілітації пацієнту потрібно захистити мозок. Для того, аби виготовити імплант, медики зробили КП-обстеження. В даному випадку пацієнту було виконано комп'ютерну томографію головного мозку з можливістю постпроцесінгу, тобто обробки сирих даних з метою реконструкції 3D, для того, щоб визначити ступінь пошкодження мозкового черепа. Для того, щоб відновити цілісність мозкових кісток, потрібно зробити, закрити відповідно цей дефект кістковий. Крім того, це дає нам можливість побачити і ще й суміжні пошкодження, як кісток мозкового, так і лицевого черепа. Зображення травми з КТ відправили в Кошице. Представники Biomedical Engineering опрацювали його, створили макет. Хірург пацієнта Юрій Чемоляк особисто перевірив роботу інженерів зі Словаччини. Надзвичайно близько нагадує нормальну анатомію кісткову. Тут є губчаста речовина, тут є два кортикальні шари. Відповідно, такого типу імплант має значно більші шанси до приживлення. Саме це і є персоніфіковане лікування. Ми підбираємо для кожного пацієнта індивідуальну систему тільки для нього. Лікар особисто вніс коригування у макет, підібрав для пацієнта індивідуальну систему кріплення. Згодом інженери компанії приступили, власне, до процедури виготовлення. У стерильній лабораторії унікальний принтер вже розпочав роботу. Ось це принтер. Ми використовуємо медичний титан. Робота проводиться завдяки програмному забезпеченню, коли на матрицю 250 на 250 ставляться спеціальні гелі. Їх програма послідовно розріже з потрібною необхідністю 1,17. Далі на принтері наноситься шар титану товщиною 0,03 мм, а лазер вирізає необхідні форми 72 години. Далі ми піддаємо виріб термічній обробці. Ось у цій печі ми працюємо 2 години. Ексклюзивна методика виготовлення дасть можливість мінімізувати ризики, адже імплант буде виготовлено індивідуально під хворого. Як тільки пластина буде готова, її привезуть в Ужгород. І лікарі зможуть прооперувати пацієнта. Тим самим врятують йому життя.